Перший день у школі. Ольга Морозова. Ви знаєте, як весело буває в цей день школярам? І новеньке вбрання, і багато-багато квітів, голосний веселий перший дзвінок, і найперший у житті урок. А як в інших країнах відбувається в цей день? В Індії, наприклад, навчання починається в червні, коли мине пора найбільшої спеки. Учитель поздоровляє тих, хто вперше прийшов до школи. Він читає їм давню народну казку, а потім всі діти вчать літеру А. Вони пишуть А і співають пісню про А. Батьки учнів одягають учителеві на шию вінок із красивих квітів. Є в Індії такі школи, де один день учні вчаться без учителів. На цей день учні обирають з-поміж себе ніби учнівський уряд, парламент і міністрів. Найголовніший з усіх міністрів – міністр дисципліни. У Японії вчитися починають із квітня. Тоді саме в цій країні цвітуть вишні. Учитель вітає дітей, а потім показує, де хто з учнів сидітиме. Показує він їм також і місце, де ставити взуття, бо в Японії, як і в Індії, перед тим, як увійти до будинку, треба скинути черевики і залишити їх біля входу, так само і у школі. Діти у Фінляндії вперше йдучи до школи дають обіцянку, що не псуватимуть своїх гладеньких парт, і свої обіцянки вони дотримуються не тому, що у Фінляндії за попсовану парту доводиться платити гроші, а просто новенькі, чепурні, блискучі парти куди більше подобаються учням.